Анна Жарченко відмовилася від використання одноразових пакетів 4 роки тому. З тих пір дівчина користується виключно багаторазовими мішечками, екосумками, авоськами. Виготовляє їх і сама. Продавці на ринку чи в магазині звикли і майже не пропонують Анні пакети. Є свої продавці на ринку, та деякі ще роблять знижку, десь гривню чи дві, їм дуже приємно. Вони економлять пакети, і ну, їм приємно, що є люди, які піклуються про, ну, про екологію. Є свідомі продавці, які теж хотіли б, щоб люди менше користувались пластиковими пакетами, є такі. Але є ті, що такі... Дуже дивно. І іноді приходиться, стоп, тільки не кладіть пакет, стоп, і даєш свій мішечок, а вони вже, ну, багато хто на автоматі це просто робить. Якщо все ж таки доводиться мати справу з пакетами, Анна їх не викидає, а намагається використовувати повторно. Наприклад, хліб, так, якщо я купую, він уже може бути в пакеті, або в мене нема з собою мішечку, його кладуть в пакет, і я просто потім ще використовую той пакет, або коли гуляю з своєю собакою, щоб прибрати за ним, або коли йду до магазину, просто беру свої мішечки, та плюс ще той поліетиленовий пакет і кладу в нього фрукти. Яка різниця, так, там один раз чи багато разів він був використаний, і чим більше разів щось використовується, тим краще це для екології. Вже декілька років дівчина сортує сміття у себе вдома. Окремо пластик, бляшанки, папір та скло. Все це Анна відносить до миколаївських пунктів переробки чи надсилає у Київ. В цьому мішку те, що в Миколаєві не приймають. Це ось там від хумусу, різні закуски, пакети Нової пошти. Це я або використаю якось повторно, або буду відправляти до Києву зелений птах. Вони це приймають. Або у Україну без сміття. Далі, ось це макулатура, і позаду вас теж дві коробки великі, покажу. Ось так все складено, взагалі небагато місця займає. Все розриваю, щоб ну, зручно було складати, і відношу потім до сортувальної станції. У супермаркетах встановили таблички попередження про заборону безоплатного розповсюдження пластикових пакетів. В одному з магазинів великої мережі супермаркетів вартість маленького пакету складає 10 копійок, великого на 5 кілограмів – 2 гривні. Заборона безоплатного розповсюдження має на меті зменшити попит на поліетилен. З однієї сторони це добре, тому що ну, буде чиста почва і так далі, а з іншої сторони буде дуже дорогі пакети, ну, другі пакети будуть дорогі, тканіві. Не знаю, мені подобається, я не знаю. Я прийшла собі, взяла та пішла. Ні, повторно ні, прийду домой і вибрасую. Екологиня Ольга Сухопара розповіла, що в Україні статистика виробництва пластикових пакетів не ведеться. Один пакет може розкладатися у землі декілька сотень років, наносячи шкоду довкіллю. Встановлення мінімальних цін торкнеться дуже товстих пакетів, які здебільшого ми можемо зустріти на касах магазинів, які використовуються безпосередньо для пакування ваших покупок. Тобто це великі пакети, які можна використовувати багаторазово, можна і потрібно, оскільки це екологічно, так? Чим більше ти використовуєш, тим менше ти утворюєш відходів. І такі пакети більше не можна буде надавати безкоштовно, хоча за моїм спостереженням зараз, напевно, відсотків 90 магазинів вже не надають їх і так безкоштовно. Це лише перший етап введення в дію закону про обмеження обігу пластикових пакетів. До 2023 року Україна планує повністю відмовитись від використання пакетів, що не підлягають повторній переробці. За словами екологині, під дією ультрафіолету пластик починає кришитися та розпадатися на мікропластик. Ці частинки потрапляють у воду, ґрунт, наносять шкоду тваринам та людям. Мені б хотілося, щоб люди були більш свідомими в тому плані, щоб вони не використовували так ті пакети, щоб вони зрозуміли, що, наприклад, у банана є там екологічно його вже упаковка, кожура його, да, і можна не класти його в пакет. У мене просто душа болить, коли я стою в супермаркеті і бачу, що просто все в пакетах. Один лимон в пакеті, одна там щось в пакеті, це все в пакетах, і мені хочеться спитати, нащо? Світлана Кльосова, Юлія Філімон, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.